Момент літні відпустки планують дешевше, якісно і дешево. Це може бути Болгарія, Туреччина, Греція. Дуже привабливою в нас є пропозиції по Болгарії. Це від 12 тисяч гривень на двох дорослих і дитину, ексклюзивні варіанти. На харчування все включно. Також по Туреччині з вилітом. А я скільки днів? На тиждень. На тиждень, так. Біля 12 тисяч можна уточняти у нас в офісі, вже актуальні ціни на той період, який людей цікавить. Грецію можна запропонувати під власне авто, автобусом або літаком зі Львова чи з Києва. Туреччина теж актуальна, виліт із Чернівців є, також з трансфером до Львова, якщо виліт зі Львова, і Київ без трансферу теж актуальні гарні ціни. Туреччина теж може керуватися від 12 до 20 тисяч на двох за тиждень. Це з перельотом і харчуванням все включно. Також у нас є гарні апартаменти в Болгарії, які коштують від 5 тисяч гривень за тиждень для родини з трьох людей. В апартаментах є кухонний уголок з всіма принадлежностями для готування. Є вілли в Греції і також апартаменти, теж гарні ціни. Гарні ціни – це ще яка сума? По Греції може бути від 10 тисяч за апартаменти. Вілли коливаються від 50 до 70 євро за добу перебування. А коли щось дуже горить, то які реальні ціни, щоб дешево і сердито? Дивіться, я, наприклад, з чоловіком поїхала в Єгипет за 370 доларів на двох на тиждень на все включно. Перевірила на собі, дуже сподобалось, і це реально, це актуально. Це коли було? Це травень місяць. Якраз дуже гарний сезон в Єгипті. Не жарко дуже, а температура повітря 25-30 градусів, вода 25 градусів. Харчування все включно, тобто гарні номери, тому звертайтеся. Це був Шарм-ель-Шейх? Шарм, так. Представтесь, будь ласка. Мене звати Дяконенко Ксенія, я директор туристичної фірми «Арубатур». А чому, власне, вирішили зайнятися цим бізнесом, цим видом бізнесу? Я навчалася в Чернівецькому національному університеті на спеціальності міжнародний туризм. Ну і тому я вважаю, що це справа мого життя. Мені дуже подобається дарити людям подорожі, ну, емоції. І до кожного клієнта намагаюся підходити індивідуально, по бажанням клієнта. Для нас кожен клієнт особливий.